Предусім, сьогодні у нас на обзорі штіль, пила, от така одяка, так вона виглядає, моделі MSA-16-1T, от така вона, зараз ми будемо тестувати, покажемо, як вона рубає і, в общем, що вона себе представляє. Привіт всім, у нас тест сьогодні штіля MSI-161T. От така у нас тут шина на 21 см такого розміру, от така фірмена Royal Matic Mini. Так, такий у нас стійко ручний тормоз, як на усіх пилах. Стійко у нас стоїть акумулятор 28 вольт, от такий акумулятор. Ну, пила дуже легка, коротка. Дуже легко підходить для рубання гілок, кущів, всякого такого. Ну, я думаю, вам інтересно, як вона рубає. Тільки є бачок на масло, 200 мл масла тільки входить. Ну. І тепер переходимо до тесту, як вона рубає. Начнемо з такого не товстого. Рубає вона дуже гарно, все добре. Головне, щоб був острий цеп. Не треба забувати острий цеп. Так, тепер перейдемо до більш товстої ножки. Тоже справляється, як має бути. А тепер спробуємо хардкорні умови. Як бачите, навіть такою товщиною справляється. Батарейка не розряджається так скоро, як ви думаєте. З якого може перерубати, ну, кусків десь 50, і вона буде робити, працювати так, як має бути. Ну. Отакий от обзор був, тест. Дякую всім за просмотр і пока. Саме головне, не забудьтеся підписати, поставити лайк і написати коментар. І напишіть, що у вас є яка пила. Всім пока-пока.